Нещодавно тернополянин Іван постраждав від падіння бурульки. В центрі міста ледівка впала на плече хлопця і роздерла куртку. Оскільки Іван був у двох светрах, ніяких серйозних травм бурулька не завдала. На моє плече впала буруля, розірвала куртку і, ну, якби вона трошки правіше впала, це було б все, фактично. Тому я думаю, що я не знаю, хто цим повинен займатися, але цим обов'язково повинні щось зробити з цим. Ударів згори бояться й перехожі тернополяни, з якими ми поспілкувалися. Кажуть, зараз єдиний спосіб вберегтися – обійти місце потенційної небезпеки. Ще не бачили, великі. До речі, попереджала людей обережно, бо ви тут, як до вокзалу йти зверху, вже воно сиплється, на землі вже є. На сьогоднішній день їх трошки є, навіть буквально тут. Як спускатись до бібліотеки медичної, там величезна кількість їх є, які, і я їх сам особисто обходив, переходив на іншу сторону, щоб вони мені не впали на голову. Я йду, то я пильную, так, бо хочу 81 рік, але жити ще хочеться. Начальник управління ЖКГ Тернополя запевняє, відповідальність за те, аби очистити будинки від бурульок, несуть балансоутримувачі або власники. Якщо вони вчасно не мають змоги позбутися льодяних брил, повинні огородити небезпечне місце спеціальною стрічкою. Підприємства, що обслуговують житловий фонд міста, вони зобов'язані об'їжджати спеціально будинки і в разі виникнення бурульок оперативно їх ліквідовувати. Якщо не встигають оперативно це зробити, вони зобов'язані огородити дане місце падіння бурульки. Це обов'язково. Те саме стосується приватних структур, комунальних підприємств і так далі. Стежить за тим, чи позбуваються балансоутримувачі бурульок муніципальна поліція міста. В разі недотримання вимоги поліцієнти мають право накладати штрафні санкції. Штрафні санкції можуть складати від 850 до 1700 гривень. Ось цієї зими, в принципі, ми поки що нікого не штрафували, тому що робота полягала більше в профілактичну роботу, тобто надання приписів, телефонні дзвінки і так далі, попередження. Також Ігор Максимів наголосив, якщо в разі падіння бурулька завдала шкоди людині, та може звертатися до суду і вимагати компенсації. Окрім того, закликав тернополян при виявленні небезпечних крижаних брил на дахах будинків звертатися до муніципалів. Марта Журавель, Андрій Прокопів, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.